Так, друзі, зараз відкриємо це діло. Так, почнемо. Каша ячна з куркою та овочами. Воно, правда, трошки прострочене, але нічого не поробиш. Для своїх підписників треба спробувати. Так, щось воно так відкрилося не дуже. Так, ну запах такий непоганий доволі. Так. Понакидував тут трошки. Ось така ложка. Ну, смачного, смачного тобі, Павло Португалець. Ну, скажу я вам так. В принципі, он м'ясо є трішки. Тушонка, мабуть. Ну, їсти можна. Особливо, коли десь далеко і нема їжі, їсти можна. Але щось таке мені здається, що не усім сподобається. Така трішки сухенька. Так, друзі, далі що? Далі ми оце ось відкриємо. Я не знаю, що тут. Здається, що схоже на картоплю. Зараз подивимося. Як рис, да? Так, що це у нас таке? Чесно кажучи, навіть не знаю, що це таке. Ну, не картопля точно. Та не скисла нічого. Та що це таке? Пшено. Пшено? Так, ну спеціаліст каже, що схоже на пшено. Ось м'ясні такі от вставочки. Ну, я думаю, що якщо підігріти, то буде краще, ніж холодним.
Я думав, що картопля. Ну, ні. Ну, таке от враження, що добавили сюди стружку з дерева. Ну, можливо, це таке враження, що вже він давнішній. Ну, ось як ви бачите. Так, друзі, далі у нас суп гречаний. Зараз подивимося, що тут всередині. Так, а де ж гречка? А, зараз гречка піде. О. Тут і яловичина. Доволі така порція велика. Так, що тут у нас? Ну, я вам скажу, що їсти можна. Доволі непогано. Це от якийсь, я думав, картошка, але ні. Багато тушоночки. Якби завтра. На роботу поїхати без пригод. Ну, я вам скажу, суп мені сподобався найбільше. Якщо розігріти, доволі непогано. Не знаю, кому як, мені сподобалось. Так, друзі, і останнє у нас, що тут так, квасоля з яловичиною та овощами. Зараз спробуємо. Чесно кажучи, квасолю не дуже люблю. Ніякому вигляді. О, ні. Ні. Я навіть не хочу. Навіть не хочу куштувати. Квасоля це не моє. Немец, ты просто обязан. Ты просто обязан скуштувати. Це твій обов'язок. Як на тебе підписники будуть дивитися? Да, я згоден. Бутерброд мені сказав. Так, ну, якось так вона виглядає, не дуже апетитно. Не дуже смачно, але, ну, чого не зробиш. Чесно кажучи, непогано. При всьому, при тому, що я не дуже люблю квасолю. Я бачу з двома щеками. Але ось такі поєднання, колаборація, як то кажуть, непогано. Ну, якщо
скажімо так, якщо немає іншого варіанта, десь немає розжитися харчами, то це якби можна їсти. Ну, повсякденно не можна. Я би не їв, але не хочу зарікатися. Так, друзі, ну і наостанок спробуємо десерти. Військові десерти, що наші хлопці, які смаколики їм кладуть. Так, трішки розвалюються. Так, почнемо з джема абрикос. Сразу хочу наголосити, що цей сухпак я не купував, не вкрав. Це мені військові дали на пробу. Так, ну ось отакий джем. Ну, судячи з того, що він трішки просрочений, походу. Ще ні? Ну, галет такий вже трішки є привкус, смак такий, як прилий. Так, ну і спробуємо мед. Хоч кажуть, що галети можуть зберігатися довго-довго, безкінечно, але ні. Так, ну і ось такий мед. Ну, я колись займався пасікою, я вам скажу, що мед непоганий. Доволі. От що-що, а мед непоганий. На цьому все. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки. Кому не сподобалося, пишіть в коментарях, чого не сподобалося. Ну, моє завдання було показати, ну, хто не знає, показати, чим кормлять наших хлопців на передової. І я показав. На цьому все. З вами був Павло Португалець. Всім мирного неба!